Старовинний німецький будинок, трішки молодший від нашого міста. Саме тут, під час окупації Миколаєва нацистськими військами, жив розвідник, командир підпілля Віктор Лягін. Зараз тут розташовується музей підпільно-партизанського руху на Миколаївщині. Є й меморіальна дошка герою. В самому ж будинку вже немає тієї обстановки, в якій мешкав Віктор Лягін в роки окупації Миколаєва. Проте музейники відновили куточок життя розвідника в США, де він жив наприкінці 30-х років. Вот фотографии с его обычной жизни. Это фотографии его жены, быта. И можно увидеть, действительно, как проводил время Виктор Александрович в Америке. Не более стоит отметить, что там он был под прикрытием, использовал свой псевдоним Корнев, поэтому будет очень интересно посмотреть на вот жизнь разведчика, да, как она есть вот в быту. Поринути в атмосферу житла Лягіних Корнєвих допомагають меблі, що стояли в їхній квартирі у Сполучених Штатах, а також фотокартки. У музеї збереглися два альбоми з сімейними світлинами. Пожовтілі від часу фото подолали довгий шлях, поки потрапили до Миколаєва. Во время войны жена Зины Тимофеевна Мурашко, она тоже, кстати, была разведчицей, и изначально, в принципе, они были коллегами, а уже потом стали мужем жены как раз вот в Америке. У них родился сын Виктор Викторович Лягин. И вот как раз во время войны, он родился в таком году, потом до начала войны Виктор Александрович с женой и сыном возвращается в Советский Союз, начинается война, и жена Віктора Олександровича відправляється в евакуацію в Казахстан. Тоді ж в евакуацію відправились і меблі, і фото. У 2013 році на зберігання до музею речі свого батька передав Віктор Вікторович Лягін. Ці кадри з нью-йоркської прогулянки неодноразово використовувались у фільмах про розвідника. Тут Віктор Лягін та його дружина Зінаїда. Знімати кіно та фото було у подружжя за хобі. Віктор Лягін отримав в США ліцензію на кіно та фотозйомку, видану на його псевдонім Корнєв. В альбомах немає офіційних фоторозвідника, які відомі багатьом з підручників історії. Тут світлини, де зображене звичайне життя подружжя. Ось Віктор Олександрович заснув за переглядом журналу про кіно. Таким його спіймала в об'єктив фотоапарату його дружина. А ось вже вона сама на знімку перед дзеркалом. Фотографувати один одного зненацька – це теж одне з захоплень Лягіних. Їх дуже багато. І от дуже жалко, що у нас в музеї, нельзя взагалі створити окрему експозицію тільки по цим фотографіям, тому що їх дуже багато. Як розповіли співробітники музею, привід створити експозицію є. Нинішнього року відзначатиме 110-ту річницю з дня народження Віктора Лягіна. До сьогодні у його біографії залишається багато невідомо. Деякі документи, що стосуються життя та діяльності розвідника, досі засекречені. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.